Якраз завершилось навчання в середньоспеціальних технічних закладах, тому, будь ласка, запрошуємо укладати контракт, працевлаштовуватись саме цій категорії людей, які бажають в першу чергу і захищати Україну, в тому числі і получати достойне грошове забезпечення. Нагадаємо, що мінімальне грошове забезпечення йде від 7 тисяч 38 гривень. Наприклад, водій получає в районі 7 200 гривень, ну і так далі. Командир гармати, командир відділення, відповідно, 7,5 і більше. Це ті, які взагалі не мають висновки. У Тернопільській 44-й окремій артилерійській бригаді достатньо вільних вакансій для чоловіків, а от для жінок вже немає, каже командир 44-ї окремої артилерійської бригади Сергій Баранов. Хоча перелік розширений, але специфіка роботи артилерії не дозволяє жінкам військовослужбовцям, там, щоб ми їх поставили на ті посади, більше, які зараз надійшли. Що стосується чоловіків, то посад достатньо, також в першу чергу потребуємо водіїв. В нас є зараз, і ми доотримали ще новітнє озброєння, тому фактично люди сідають на нові машини. В принципі, все зроблено. Також в обласному воєнкоматі повідомили, під час проходження військової служби за контрактом військовослужбовцям безкоштовно надається обід. Якщо їх відправляють у відрядження, виділяють гроші, а під час навчання на полігоні забезпечують безкоштовним триразовим харчуванням. Також військовослужбовці розповіли, наразі тривають відновлення військових містечок. Для них закуповують будівельні матеріали, гроші виділені як з місцевого, так і обласного бюджету. Згідно постанови Кабінету міністрів, військовослужбовці служби за контрактом під час відправки в відрядження не забезпечуються харчуванням на маршруті слідування. Вони забезпечуються грошовим забезпеченням, відповідно, мають собі це все купляти. Під час проходження служби безкоштовно надається обід військовослужбовцям служби за контрактом. Сніданок і вечеря поки що держава не може фінансово потягнути.